Так, хотів вам представити рукоятку з храповим механізмом. Дивіться, вона не проста ця тріщотка. Бачите, крутиться в різні сторони. Дивіться, як я її можу покрутити, бачите? Сюди і сюди, на дві сторони, якщо, наприклад, десь немає доступу. І ще вона також має всі тріщотки реверс. В одну сторону, бачите, що я перекручу. Бачите, вже в другу сторону крутиться. Така пружинна ручка фірми Intertool на одну другу, на ці великі головки. Так що для СТО, для дому досить достойний апарат. Рекомендую.